На Полтавщині згоріли чоловік та жінка. Подія сталася вчора в селі Бочанівка Полтавського району. Причину займання та особи загиблих встановлюють фахівці. Коли прибули рятувальники на місце події, то пожежа, вогонь охопив повністю будинок, полум'я був охоплений цей будинок. До ліквідації залучалось нас 3 одиниці техніки, 16 чоловік особового складу. Під час засіння пожежі рятувальники виявили у будинку два тіла без ознаків життя.